Скасувати депутатську недоторканність та створити незалежний антикорупційний суд. Цього і не тільки вимагають учасники всеукраїнської акції «Вимагаємо велику політичну реформу». Намагались таку акцію провести у Рівному, втім людей було обмаль. Координатори кажуть, майже 200 активістів поїхали до Києва. Сьогоднішня акція відбувається і в столиці без парламенту, і в регіонах. На Рівненщині також я знаю, що планують представити ще клубні. На меті сьогоднішня акція по всій країні має три ключових вимоги. Перше – це ухвалення закону про антикорупційний суд, друге – це ухвалення нового закону про вибори, і третє – це зняття депутатської недоторканності. Громадяни таким чином хочуть нагадати депутатам, що більшість законопроєктів всієї реформи були ледь не основою передвиборчих обіцянок багатьох депутатів. Ми повернулися до моделі ті, яка працювала в Україні останні 10 років. Коли половина депутатів Верховної Ради обирається в старці, половина партійні списки. Мова йшла ще з 2014 року про відкриті списки. Тобто не просто ефемерною відкритість. Так що ці депутати, які є в списках політичних сил, були і закріплені за регіонами, і всім якимось чином виборці могли впливати за рівнею підтримки ті, хто приходить до Верховної Ради. Зараз, на жаль, цього немає. У Києві акція носила масовий характер. На неї зібралось близько 4,5 тисяч учасників. Юлія Ляшчук, Роман Шикунець, випуск новин.